Я передаю привіт організації Кримської молоді «Спадщина» прямо з бойового виходу, де я зараз знаходжуся при виконанні бойового завдання. Ми знаходимося в розвідці біля селі Вікторовка, в тилу ворога. Кінець. Славко малював малюнки, ну такі характерні йому, та? Як справжній башкетник, то, звичайно, в під'їзді треба було понамальовувати. А тут підписав свою творчість, написав «Славік». Він тут проживав з бабцею, то коридори, по яких ми гасали просто туди-сюди. І бігли тоді на площадку, на качелях каталися, і по деревах лазили, по всіх районах їли. Алечу він мене то вчив зелену, алечу їсти. Мені було зле, але він казав, їж, та я їла. Я Горбач Софія Любомирівна. Славко є і буде завжди моїм двоюрідним братом. Насправді ми дуже-дуже багато часу проводили разом. Власне, в цій квартирі до бабці мене завжди привозили батьки. І в нас починалося все з цих стін. Тако робили, лягали, типу руки-ноги догори піднімали і катали. Знаєте, так зверху лягає інший і типу катати один одного. Він завжди з дитинства був таким непосидючим. Я пам'ятаю, десь він збирав якісь хімічні речовини для того, щоб зробити бомбу. І його друг Юрко був, він з ним завжди дуже багато часу проводив. А в Юрка була така кімнатка, де вони собі вдвох проводили час. Вони туди поназносили тих хімічних речовин, а потім батьки то виявили. Кажу, йомою, тобі цілий будинок не підірвали. Оце такий був гарний приклад того, щоб не боятися робити щось безшабашне, то чого хочеться. То, що відчуваєш, то й роби. От, всі їдять, а Славко з патронами стоїть, показує. У нас батьки вдвох. Віддали в організацію Української молоді «Спадщина». В організації фактично ми виховувалися і так і не вийшли з неї фактично. Ми себе досі вважаємо спадщенцями. Чорне море, кров Дніпром тече, там січ наша, готвей, там січ наша, там січ наша. Організація Української молоді «Спадщина» – це молодіжна організація, де виховуються діти в патріотичному дусі з нахилом на історію нашу українську, на активну громадську позицію, ось виховання дітей. Тобто в нас ніби як йде цикл. Тобто спочатку ти маленький, тобі старші організовують табори, заняття, ігри, лекції різні, зустрічі там у Львові, різні акції у Львові. Ось, потім вже ти підростаєш, на найвищому рівні ти вже далі можеш набрати своїх дітей і, відповідно, то все передавати наступним поколінням. Так само велика частина організації – це є такий, можна сказати, скаутський напрямок, це є таборування, виживання в лісі. Ось, тобто, якщо це тепла пора року, там влітку, то ми живемо в наметах. Це така активна скаутсько-патріотична організація, якщо коротко. Звати Оля.
але в такому спадщанському житті в мене псевдо-Ольвія. Ну, звідти я і знаю Славіка зі спадщини. Ми познайомилися ще у 2008 році. Перше враження, ну, він був дуже жвавий, малий. Чому я кажу малий? Тому що він був нижчий за мене на той час. От. У нас, типу, були такі дні, ніби як День жовтяка. О, точно. Це коли такі найменші могли організовувати день табору. То Славік, ясна річ, був одним з головних організаторів той день. Тут якраз от в мене є фотографія, тут, може, не дуже видно. Ми, типу, дуже тут всі маленькі. От. То це от якраз оцей День жовтяка. Тут от є новоспечена старшина, це посередині Славік. Неважко здогадатися, от я тут така маленька стою між всіма. От, і так, я тобі скажу, що цей день не був нічим гірший від професійної старшини, бо в Славіка завжди був на все план. Тому він дуже класно все спланував тоді. Ярослава було псевдо-тигр, він собі його, коли придумав, це, якщо не помиляюсь, був серпневий табір. Ну, відповідно, в нас кожен в організації, коли там пройшов табір або там декілька менших мандрівок, і є якийсь певний період організації там від 2 місяців і проявив себе активно, може собі взяти псевдо. Але псевдо треба так само і заслужити, так само, як, наприклад, в козаків було, та, чи в повстанців. Відповідно, коли тигр захотів собі от взяти саме оце псевдо, зразу почали, ну, якби асоціації. Тигр – це там сміливий, рішучий, сильний, та, і відповідно, щоб дійсно це все він підтвердив, що він заслуговує на це псевдо, вирішили провести спаринги. В нас в таборі зазвичай є боксерські рукавиці. І відповідно Ярослав мав для того, щоб відстояти своє псевдо і мати право носити це псевдо, мав поспарингувати, я не пам'ятаю, ну, тобто, зі всім своїм роєм. Тобто, там було порядку 6-7 хлопців. З кожним по черзі, по хвилині часу, без відпочинку, і мав не здатися. Відповідно, Ярослав пройшов це випробування гідно, заслужив псевдо тигр, і тоді більшість його вже навіть тигр-тигр, і могли не пам'ятати, що його Славком звати. У нього було добре зі спортом, звичайно, та з порядом, він був у нас інструктор споряду, поряд це фактично те, як організувати великі групи людей, в армії називається муштра, вміти марширувати, повертатися, вчасно виконувати накази. Відповідно, будь-які, якщо тигр був в таборі, будь-які тернові ігри, ну, без його участі планування не обходилося, бо це якби був його безпосередньо напрямок і цікавинка. Називався оцей жовтяцький табір, до якого виходили? Щось там Чумацький шлях? Ні. Я от пробую просто згадати, бо я ж то була в жовтяцькому. Угу. Мені здається, Чумацький шлях. Жовті футболки. Жовті футболки, ага. Все, знаю, знаю. Тоді було багато-багато піротехніки, і тигр підготувався. І в нас було багато атракцій мілітаристичних і вишкільних. Ми мали тоді ж міст великий, через річку будували. І вежа була. І вежа. Дуже класна тоді. Так. І пастки, в нас була вся територія табору в розтяжках. Ми часто самі на них потрапляли. От. Самі на своє табір. У нього загалом завжди все було дуже продумано. Тобто не от просто табір і там купа всього. Вони були в нього завжди тематичні і насичені якраз оцими мілітарними штуками, виживальницькими різними. Тобто то, що от він любив сам, мені здається, він пробував запихнути в програму по максимуму і дати то дітям. І хоч діти харилися, але вони то страшно подобалось, їм це реально подобалося. Щось там десь йти, кудись бігти, якісь автомати дерев'яні мати. Так, от у нього була дуже класна фантазія на такі от речі, тому його завжди діти любили.
тому що тут всі росли в культі історії, в культі звитяг минулих поколінь. Воно прищеплялося то, що ти маєш бути активним, ти маєш бути воїном. Ну, не обов'язково там прям зброєю такою там вогнепальною чи холодною, але там з зброєю слова, свого прикладу, позиції ти мусиш бути. Нас виховували не споглядачами, а діячами. Відчуття, що Славко був весь час. Ми познайомилися в таборах організації «Українська молоді спадщина». Переживали всі таборові радості і незгоди разом часто. Ну і багато дурощів робили також разом. Багато з ініціативи Славка. Він в цьому був достатньо фахівець. Він казав, що ще якось в дитинстві він знав і розумів, що буде воювати. Не ясно, як до нього прийшло таке розуміння і що саме, але таке розуміння в нього було. Чи, може, не розуміння, а бажання. А в 2015 році разом поїхали на фронт і вступили в лави. На той час це була окремо зведена штурмова рота «Карпатська Січ» в складі 93-ї механізованої бригади. На мою пропозицію їхати на схід, він сильно не вагався, в нього швидше було питання, а коли, куди, що брати і таке всяке різне, хоча що брати в нього завжди було. Армія для Славка була, напевно, таким в певній мірі життям. З юних років він регулярно, часто і постійно навіть брав участь в заходах і акціях товариства пошуку жертв війни пам'ять. Ну, це така майже напівсімейна справа, і він вже тоді брав участь в реконструкціях боїв, як УПА, так і січових стрільців. І, напевно, просто йому була близька і дуже така важлива і принципова, знову ж таки, справа свого роду визвольні змагання. Як історично, так і в поточній ситуації. Мені було 16 років, коли мій хлопець пішов на війну. І в той момент я зрозуміла, що життя не така проста штука, як мені здавалося. Ми частіше не бачилися з чоловіком, ніж бачились, тому для нас була важлива кожна хвилина, проведена разом. І ми намагалися використати цей час максимально з користю. Сюди ми любили приїжджати зі Славиком на вихідні. Ми взагалі дуже любили мандрувати, подорожувати Карпатами. І в нас завжди в машині була запаска і гамаки. Славко дуже любив гори. І в цьому моменті ми з ним зійшлися. Я також дуже люблю гори. Тому, напевно, він вирішив для себе зробити мені пропозицію саме там. Ми піднялися майже до вершини гори Пікуй, вирішили зробити собі міні-пікнік. Ми приготували собі їсти на вогні, сидимо, і я зауважила, як Славик зашарівся, щось шукав в своєму рюкзаку. Тоді він витягнув пакет з-під сухпайка і досягнув з нього коробочку з каблучкою. Він запитав, чи я вийду за нього. Я була трошки розгублена, але дуже щаслива. Звісно ж, відповіла так. Після цього ми недовго посиділи щасливі разом в обіймах, тому що почалась дуже сильна злива за градом. І нам прийшлося швиденько збирати всі свої речі і бігти назад з гори вниз в село. Цей день був одним з найщасливіших днів мого життя.
Ми от з моїм чоловіком, тоді ще це був не чоловік, а хлопець, ми були свідками на весіллі в Славіка і Насті. Ну, все, що по житті ставалося, там якісь дні народження, весілля, новосілля. От, воно все в нас йшло разом вкупі. Воно десь почалося з організації, але далі, чим більше ми росли, то і сфери життя збільшувалися. Та? Тобто там універ, робота, там якась сім'я, походи в кіно, походи на лижі. Там. Тобто воно вже все інтегрувалося і далі. Я перейняла від нього частину його захоплень. Зі Славіком я вперше в руки взяла зброю справжню. Він мене навчив нею користуватися, стріляти. Завдяки Славіку я дізналась, що таке виживання. Виживання в лісі, хатка на дереві. Одного разу ми з Славіком поїхали в Ямельницю, і він мені розповідав про різні гриби, які там ростуть, які можна збирати, які не можна. Про різні ягоди. Мені не було страшно загубитися з Славіком в лісі, бо я була впевнена, що він завжди знайде вихід. Тому я навіть не напрягалася, коли ми ходили десь в гори. Славік дуже любив бавитися з Флокі. І я знала, що Славік був би дуже класним татом. В Славка в дитинстві була улюблена іграшка, такий кіт Коля. Він з ним насправді жив, він спав з ним, ходив гуляти, вигулював його. Коли в Колі день народження було, то вони сиділи і разом святкували його. Та, я про іграшку. Коти то взагалі тяжка тема була. В 15-му році в тигра був кіт, ну кошеня, за кличкою Міккі. Доходило до таких вкрай абсурдних моментів, що там, ми вертаємося з занять з полігону, всі, в принципі, втомлені, як завжди, в багні, в піску вимазані. А тигр зварив для нас якусь таку, щось дуже схоже на борщ. А для кота Міккі він знайшов десь 3 чи 4 сорти різного м'яса і варив йому спеціальний бульйончик для кота. Коли кіт загубився, то тигр зі сльозами на очах ходив по таборовому містечку з автоматом і шукав, де його кіт. Славік — це людина турботи. Хоч ніби здається, що такий суворий лейтенант, типу, все, вояка, але насправді він дуже дбав про своїх. От, і за своїми він був, ну, такий десь дитячий, напевно. Веселий, відкритий. Раз, два, три. А як гадюку він полював, то це ми з ним мали щось розрубати двоє. Щогла. Може бути. І ми зупинилися, відійшли попісяти. І тигр бачить, щось повзе до нього. І починає раптом я пісяти, бачу, тигр починає рубати по землі сокирами. Тигр точно дуже такий цікавський, непосидючий. Мені здається, що тигрові не сиділося би на місці, і йому хотілося би щось втнути, вчудити. Крім того, тигр мав дуже високе відчуття відповідальності. І воно разом з тим непосидючістю цією поєднувалося в таку гримучу суміш досить, тому що він багато організовував, багато чого пробував нового, робив. 2 штуки. Перша штука. Він був той, за ким йдуть, а не той, хто за кимось іде. І він придумував дуже тупі, але дуже геніальні рішення в більшості ситуацій. Він не любив вчитися, він завжди сміявся, що жартував. Що остання книжка, яку він прочитав, це була Вінні-Пух. Незважаючи на це, насправді він був дуже-дуже кмітливий. Ну, не дарма його, він мав ту посаду, яку він мав. Він завжди мав таку кмітливість, де з будь-якої ситуації він завжди міг знайти якийсь вихід. Завжди знав, як зробити краще. Тигр був крутим. Він був військовим. В більшості людей є які військові, які приймали участь у війні до 24 лютого. В них було цивільне життя і було військове життя. То, ну, практично у всіх, окрім тигра. У нього було одне життя, і це було військове життя.
Людей, які вирішили розвиватися професійно в війську. І він розумів, що треба вчитися, розвиватися, займатися. Він, відповідно, пішов тоді в суху путку. У нього вже були його люди, якими він там керував, їм викладав, читав лекції. От. Сам паралельно він ходив на курси лідерства серед військових, там, трохи вчив англійську. От. Тобто його цікавило, як воно на міжнародна військова справа, що там відбувається. Він, як то кажуть, почав як доброволець. Може, десь так стихійно, от, а закінчив як елітний професійний військовий. У Конго ще було. Це миротворча місія від ООН. От, вона була в Конго, там були наші пілоти, льотчики. І так само, що була як охорона, я так розумію, піхота, це де Славік був. Ми ніби мали охороняти літаки. Славік не сидів вдома, його не цікавила рутинна якась така робота. З початком повномасштабного вторгнення Славко першим зустрічав противника і біля кордонів, і біля Києва. Тигр — це був перший, кому я позвонив. Кажу: «Ярік, на таку посаду, кажу, давай до мене, давай зі мною. Треба і виходити з реалій буденності і війни, яка змінюється, яка не стоїть на місці. І ця вся воєнна наука, вона дуже швидко і швидко розвивається. І хто швидше вникає в це, той краще. А знаючи його адаптивність в всіх процесах, не ніколи не стоїть на місці, а розвивається, вникає. І відповідно до цього, я кажу, це перша людина, яка перейшла в мою команду. І ми почали формувати нашу всю розвідувальну службу, розвідувальний підрозділ». Славік був в небойовій бригаді. Я хотіла до останнього вірити в те, що він не поїде в гарячі точки. Але Славік був не такий. І він мені сказав одну фразу: «Якщо нас не відправлять в гарячу точку, я піду в СЗЧ і шукай мене в 93-й бригаді». Дякую організації «Українські молоді спадщина» та небайдужим людям і Денису, які пожертвували кошти для того, щоб придбати даний автотранспорт, який допомагає швидше та ефективніше знищувати ню. Всім дякую, слава Україні. Я його побачила таким вже дуже дорослим і зрілим. Бо раніше, коли було АТО, він більш такий був егегей, типу, зараз всіх там знищимо, все зробимо, там приїдемо, поїдемо на лижі. Тобто такий був дуже егегей. От, а тоді, мені здається, він якось вже дуже повністю все розумів. І він не був наляканий, тобто страх — це взагалі не про Славік, але він був дуже серйозний, зважений такий. Плюс під ним вже були люди, тобто були ці строковики. Знаєш, ми хотіли його якось підтримати. Ну що, Славік, все, зараз от їм всім наваляєте, там не мали на Київ виїжджати. Він каже: «Та-та, але головне живим вернутися». Святий,
Все почалося 26 серпня, коли Славко довго не відписував мені протягом дня і довго не був в мережі. Зазвичай він мене попереджував, коли він іде на якісь завдання чи не буде зв'язку. Тому я намагалася не накручувати себе, не хвилюватись зайвий раз, але була якась підозріла тривожність. В цей день я збирала посилку для Славіка на передову. 27 серпня зранку я прокинулась, перевірила телефон, чи Славік не відписав мені, але відповіді не було і в мережі він так і не з'являвся. Тоді я вирішила, що треба збиратися на пошту, щоб відправити пакунок і далі йти по своїх справах. І тут задзвонив мій телефон. Дзвонив командир мого чоловіка. І в цей момент я згадала слова, які мені Славік казав час від часу, про те, що, от цитуючи його, якщо я тобі довго не дзвоню, значить все гаразд, немає зв'язку, або я зайнятий. Якби щось зі мною сталося, тебе б вже повідомили одну з перших. Це мало бути безпечне завдання, ніхто нічого не підозрював. Власне, тому мене Славік навіть не попередив про це. ДРГ ворога випустило кулеметну чергу по Славку. На жаль, потрапляння було смертельним в артерію. Його не вдалося вже врятувати ніяк. Спочатку мені просто згадали, що він загинув і немає тіла, ніяких жодних деталей. Поступово находили все більше інформації, поступово наші з 5-го полка хлопці змогли відбити цей ліст, могли повернути тіло Славка. Я виїхав тоді якраз з позиції ремонтувати машину і щось собі стою, і тут мені Ураган пише, що тигри вже в Дніпрі. Я не зрозумів, що таке, перечитую. Але там написано, що тіло тигра в Дніпрі. От, я спочатку все просто з-під ніг кудись вилетів. Я абсолютно не знав, що робити. Думав, що до сраки ту війну. Я почала кричати. Я просто стояла, кричала. Сня, я не вірю. Я йшов на війну, я чітко усвідомлював, що я можу померти, що я можу стати калікою. Я чітко усвідомлював, що всі мої друзі, які там є знайомі, яких на досить багато на війні, теж можуть будь-хто з них померти, але чомусь саме в тигра не вірив. Просто тигр, він завжди мав якусь таку вдачу, коли міг вийти практично з будь-якої ситуації. І мене постійно не покидало відчуття, що він ніби міг вижити. Однозначно, найкраща його риса як військового і, напевно, і як людини – це рішучість. В нього ніколи не було якихось сумнівів про свої рішення, свої такі доленосні вибори. Я дуже любила писати листи. Я намагалась дати чоловікові відчути, що ми поруч,
ми разом, щоб він відчував мою підтримку, мою любов, як я ним пишаюсь. І це буде зі мною назавжди. Славік загинув ввечері 26 серпня, якраз приблизно, напевно, в той час, коли я писала листа. Останніми моїми словами, які вже не помістилися в самій листівці, я їх написала на конверті, були: «Цілую тебе до оніміння губ і обіймаю до хрускоту кісток». Цей лист зараз разом зі Славіком. Я вирішила залишити його в труні разом з обручкою, яку мені передали побратими. Та за ним сумую не дуже. Так, тобто стільки років, воно якось все здається зараз неповним. Дуже багато речей вже не будуть таким без нього. Я хочу сказати, що Славік навчив мене пити самогонку. Насправді навчив бути деколи таким обезбашеним. Бо я дуже така раціональна, тобто я все маю вдумати, зважити. А він такий: все, щось там є, робимо, давайте, вперед пішли. Він був та людина, яка тобі завжди скаже правду. Угу. Тобі сподобається це правда, не сподобається. Так. Він не буде підбирати якихось лагідних слів, він тобі скаже так, як є. Або деколи, коли він шарить, що це буде непопулярна відповідь, він так сміявся, так все викаже: «Ти точно хочеш почути?» І ти розумів, ясно. Деколи він міг не говорити, але ти вже знав, що. Це відповідь буде, яка мені не сподобається. Так. І ця така прямота і його чесність, вона завжди підкупляла хлопців. І вони старалися на нього ставати схожими, але й одночасно відлякувала. Він завжди давав кожному по заслузі, якщо він щось не так робить. І перший раз, коли тигр став на джуру, Палій до мене прибіг і каже: «Це жах, тигр буде нас качати, йдемо з організації». І все, це кінець. Вже потім трошки в старшому віці він такий: «Так, а хто їде?» «О, тигр, да, добре, їде, значить буде щось цікаве». Там вже як він воював, всі чекали, коли він прийде в відпустку, бо якщо це співпадало з якимось табором, то Славко точно їхав. І всі знали, що це щось буде цікаве. Як малі його обступали, що він щось розказав. Я його не знав дуже близько. Він для мене був все ж в першу чергу старшиною. І, напевно, він був одним з найбезстрашніших, прямолінійніших і найвідвертіших людей, яких я знав. Він завжди міг дивитися будь-чому вічі. Для мене він був тим, до кого можна було завжди підійти. Хоч часто і отримати за те, що ти щось зробив не так. Але він завжди допоможе. Борців і захисників, які боролись за нашу незалежність. Сьогодні табір не тільки про історію, про наших рідних і близьких, які загинули в боротьбі за нашу перемогу. Я вдячна, що ви тут, і вдячна нашим захисникам, що ми можемо жити наше життя зараз. Тигр захищав своє псевдо разом з своїм найкращим другом. Тоді тигр і медвідь разом боролися один проти одного на колоді, так і захистили своє псевдо. В час свого активного спадщанства ходили в мандрівку, за яку він разом зі старшими хлопцями прийшли всіма хребтами українських Карпат.
Прошу згадати про полеглих пещанців і вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Славік – це, ну, не тільки там війна, та? Тобто, я там знаю Славіка Рибака, який любив рибалити після роботи, після частини. От, напевно, тут треба якась інтегрована річ, ну, тобто, звісно, як воїна, бо тому що його внесок неоціненний. В таборі, якщо ми говоримо там табори, організацію, це, та, безперечно, напевно, якісь виживальницькі або мілітарні табори, це от, ну, те, що він і організовував зазвичай, от, от щось таке. Ось, а в житті, то от Славік був людиною компанії, він любив всіх збирати, організовувати, от збиратися надалі, бути в купці, підтримувати одне одного, згадувати його як частину, бо він ніде не дівся з того колективу. Я ж на прохання мами йшов чистими руками. Та серце моє ущент розривав на хтігар. Я вас всіх дуже люблю. Передаю вам великий всім привіт. Будьте чемні. Амінь.